Сьогодні у випуску новин розкажемо про таке. За минулу добу в Україні інфікувалися коронавірусом більше 14,5 тисяч людей. 135 з них у Кривому Розі. Станом на 23 годину 13 квітня до листа очікування на вакцинацію записалося 449 960 людей. І найбільше записів здійснюють люди відповідно від 21 року до 39 років. Асфальтний завод в роботі. У Кривому Розі стартував комплексний ремонт доріг. Зараз ми переходимо до основного комплексного підходу, і цей ремонт буде продовжуватися. У разі надзвичайної ситуації на транспортному підприємстві рятувальники провели чергові навчання з пожежної та технічної безпеки. Мета навчання – це навчити працівників комунального підприємства щодо першоначальних дій при виникненні пожежі. Про це та інше розповімо далі. Вітаю кожного, хто дивиться новини від Першого міського. В студії працює Владислав Новіков, і перейдемо до головних тем цієї доби. Національна академія наук зафіксувала зниження кількості госпіталізацій хворих від ковіду за минулий тиждень. Проте за минулу добу цифра нових хворих все одно висока. За інформацією від Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на COVID-19 інфікувалися ще 14 553 людини. З них 612 дітей, а також 426 медпрацівників. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні складає 1 887 338 випадків. За попередню добу до лікарень потрапили більше 5 тисяч українців, при цьому цілковито одужали більше 12 тисяч пацієнтів. Померли від недуги за добу більше 4,5 сотень людей. Найбільше нових лабораторно підтверджених випадків за останню добу зареєструвало у місті Києві, Харківській, Львівській, Одеській та Полтавській областях. Що стосується нашого регіону, то наразі загальна кількість хворих на COVID-19 у Дніпропетровській області становить 106 178 випадків. У міністерстві доповіли про те, скільки наразі в Україні бажаючих записалися на вакцинацію. Станом на 23 годину 13 квітня до листа очікування на вакцинацію записалося 449 960 людей. І найбільше записів здійснюють люди відповідно від 21 року до 39 років. І люди найменше люди категорії 80 років, ну і більше. Найбільша кількість громадян, які записались до цього листа очікування з міста Києва, це 137 891 особа. За минулу добу у Кривому Розі зафіксовано 135 нових випадків інфікування коронавірусом. 43 пацієнти з цього числа вже перебували у стаціонарі, ще 92 лікуються амбулаторно. Протягом 24 годин зафіксовано один летальний випадок. Серед померлих – одна жінка віком від 60 років. У неї діагностували ковід на фоні серцево-судинних захворювань та порушення обміну речовин. Натомість одужали за минулі 24 години 60 пацієнтів. Загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікуються 4866 пацієнтів. З них 163 не мешкають у нашому місті. В інфекційці перебуває 177 пацієнтів зі встановленим діагнозом коронавірус 171 людина з підозрою 6 криворіжців. У важкому стані 115 людей, 11 в реанімації. І загалом по місту троє пацієнтів підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Усього кисневозалежних пацієнтів із ковідом у Кривому Розі більше тисячі. У стаціонарних відділеннях опорних ковідних лікарень лікуються 906 хворих і на самоізоляції знаходиться 668 осіб. Без ДПА. Рада звільнила 11-класників від обов'язкової державної підсумкової атестації. За відповідні зміни до закону проголосували 298 народних депутатів. Пов'язане таке рішення із пандемією коронавірусу. При цьому дозволяється пройти зовнішнє незалежне оцінювання за бажанням. Це означає, що випускники, які не планують вступати до вишів, звільняються від обов'язкового ДПА у формі ЗНО і можуть отримати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти без складання зовнішнього незалежного оцінювання.
Таким учням можуть виставити бали на основі попередніх оцінок та видати атестат. Загалом прийняті зміни надають право випускникам шкіл вибрати вид оцінювання їхніх результатів навчання, а саме шляхом річного оцінювання ДПА чи державної підсумкової атестації у формі ЗНО. Нагадаю, минулого року через епідемію коронавірусу вже скасовували обов'язкове проходження державної підсумкової атестації. З новим асфальтним покриттям 14 квітня у Кривому Розі запустили роботу асфальтного заводу. За традицією, це значить, що в місті стартував комплексний ремонт доріг. З цього приводу на території заводу зустрілися керівництво міста, дирекція та працівники Весташляхбуд, аби обговорити можливості та масштаби заміни асфальту у місті. Зокрема, мер поставив завдання, аби бригади працювали у кожному районі міста. З однією з таких, що розпочала зміну асфальту на проспекті Миру, поспілкувалася і наша знімальна група. Ранку на проїзній частині вздовж проспекту Миру подекуди затори. А все через те, що на цій ділянці дороги наповну працює 23 робітників Весташляхбуд. Адже саме сьогодні у Кривому Розі стартувала комплексна заміна дорожнього покриття. Ремонт розпочали під фрезу зі зняттям старого асфальту. За процесом укладки нового покриття робочими бригадами слідкуватимуть у кожному районі, аби новий асфальт стелився якісно на всіх етапах. Работаємо, в общем, ложимо асфальт, делаем добро для народа, дабы молодежь не уезжала за границу вот по вот этим дорогам новым. И копаем, и сыпем, и поливаем, и орошаем, и все, что надо, все, что, чтобы город был чистый, уютный, комфортный. Ремонт проблемних ділянок в місті стартував після зими в дуже нестабільних погодних умовах. Але застосування ефективних технологій, які в народі називають задувками, дозволило в досить короткі терміни привести до ладу подекуди розбиті ділянки за маршрутами громадського транспорту. Зараз особливу увагу акцентують на тому, аби асфальт та асфальтобетонна суміш була високої якості, та усі підготовчі роботи виконувались виключно за технологією. В настоящее время йде устройство асфальтобетонного покрытия, укладчик, уплотнение катками. Значит, за сегодня будет выполнение 2500 метров квадратных, 450 тонн асфальта. Производится это плановый текущий ремонт. Это все новейшая техника. Значит, мы достигаем уже плотности. Сегодня промеряли плотномером плотность 0,99-0,98. Это считается это в норме. Ну, завод у нас современный, так, производит качественную продукцию. Там усовершенствованы все цикли производства робіт. Асфальтний завод у день запуску відвідав міський голова. Підрядники запевнили мера Костянтина Павлова в тому, що підготували достатній запас усіх необхідних компонентів для виробництва якісного асфальту. Бітум, відсів, щебінь потрібних фракцій, мінеральний порошок. А всі системи асфальтного заводу, зокрема холодної сировини, система підсушування, сортування та змішування, зберігання і нагрівання бітуму та автоматизована система управління готові на 100% до виробництва асфальтобетону. У міському бюджеті 2021 на поточний ремонт вулиць та доріг міста передбачили майже 171 мільйон гривень. Наразі вже виконали фрезерування ділянок доріг на вулицях загальною площею близько 19 тисяч метрів квадратних. Зараз, як тільки погода стабілізувалася, ми розпочали ремонти під фрезу. Насамперед, основний наголос ставиться на якість. І якість як асфальтобетонного бетонної суміші, так і на якість укладки асфальтобетонної суміші з урахуванням гарантійних строків використання цих технологічних дорожніх ділянок. Тому зараз ми переходимо до основного комплексного підходу, і цей ремонт буде продовжуватися. Цього року зі зрозумілих причин, викликаних епідемією коронавірусу, фінансовий ресурс міста вкрай обмежений. Тому роботи будуть проводитись максимально ефективно і раціонально, підкреслив міський голова. Лілія Гримайло, Борис Торохтій, Перший міський.
27 мільйонів гривень на підтримку більше 17 тисяч містян. 14 квітня на засіданні виконкому Криворізької міської ради Департамент соціальної політики виніс 16 проєктів рішень соціального спрямування. Зокрема, вони стосуються надання допомоги криворіжцям, які опинились у скрутному матеріальному становищі. Це багатодітним родинам, учасникам бойових дій на сході країни, афганцям, ліквідаторам аварій на ЧАЕС та іншим категоріям громадян. Окрім цього, вони передбачають виплату часткової компенсації вартості окремих видів комунальних послуг для більш ніж 14 тисяч містян. Зазначу, що розмір такої допомоги порівняно із минулими роками збільшився удвічі та наразі складає 1 тисячу гривень. Виплати стосуються надання допомоги 294 бійцям на сході України, 125 воїнам-інтернаціоналістам, 100 сімей, які виховують особливих діток, отримують матеріальну допомогу, 24 дитини, які мають статус постраждалої внаслідок воєнних конфліктів, те, що ми вже говорили, виплату часткової компенсації, тобто 14 500 криворіжців отримують допомогу. Тобто всі підготовлені проекти рішень мають соціальне спрямування. У першому кварталі 2021 року за наданням часткової компенсації вартості комунальних послуг звернулися більш ніж 130 тисяч криворіжців, що складає майже 97% від загальної кількості заяв за минулий рік. У Департаменті соціальної політики зазначили, що наразі усі отримані звернення опрацьовані, та з початку квітня мешканці міста вже почали отримувати такий вид допомоги на свої рахунки. Тим, хто ще не отримав тисячу на оплату комірного, хвилюватися не варто, адже виплата компенсації триватиме до кінця року, наголосили у департаменті. Замість травня – у вересні. Останню неділю травня Кривий Ріг відзначатиме 256-ту річницю із дня заснування. Проте через складну епідеміологічну обстановку у місті та усій країні традиційні святкування планують перенести. Попередньо вони мають відбутися у вересні 2021 року. Відповідну пропозицію під час засідання виконкому Криворізької міської ради 14 квітня вніс мер міста Костянтин Павлов. З метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом, враховуючи відповідні постанови Кабінету міністрів України сьогодні щодо цього, виникла необхідність розглянути питання у підготовці проєкту рішення щодо перенесення святкування Дня міста. Тому я вношу пропозицію щодо перенесення святкування Дня міста з травня на вересень. Далі відповідний проєкт рішення, який розроблятимуть чиновники, мають підтримати депутати міської ради на одній з чергових сесій. Зазначимо, минулого року святкування Дня міста у Кривому Розі також перенесли через пандемію коронавірусу. Замість 30 травня урочистості та святкові гуляння провели 19 вересня. Ремонтні роботи задля створення нового відділення в лікарні. В Тисячці будівельники виконують демонтаж старих комунікацій. Вже восени тут має з'явитися повноцінне відділення, розраховане на 30 ліжок. В планах лікарів надавати тут фахову допомогу не тільки пацієнтам із проблемами вуха, горла та носу, а й в разі звернення із суміжними недугами. Що мають зробити та хто допомагає в здійсненні якісних перетворень, розкаже Олександр Фафілатів. Демонтаж старого напольного покриття, вікон та дверей, установка нової сантехніки, повна заміна інженерних комунікацій, зокрема електротехнічні мережі. Цей фронт робіт будівельники розпочали виконувати в квітні і планують завершити за 5 місяців до жовтня. Медики вже в очікуванні оновленого відділення, де будуть надавати фахові послуги пацієнтам. Всього планують оновити близько 20 приміщень загальною площею до 500 квадратних метрів. Для цього підрядна організація задіяла сили та досвід до 10 будівель. Будівельників-ремонтників. По масляній окраски ми виконуємо 1400 квадратів, по окраски по водоемульсіонній – около 500 квадратів, це будуть стіни. По плітці ми вже розуміємо, що в санузлах буде плітка душових, там около 300 квадратів. На даний момент ми зараз поділили штраба від ввод силових кабелей, силових і розводки. Ну, вот это самое сложное на данный момент.
У 2021 році ArcelorMittal Кривий Ріг направить 100 мільйонів гривень на реалізацію соціальних проєктів в Кривому Розі. І ремонт відділення в міській лікарні номер 2 – один з них. В условиях пандемії ми вважаємо своїм довгом вложити средства в розвитку медичної інфраструктури Кривого Рога. Компанія профінансує масштабний ремонт відділення во второй городской больнице. Здесь будет создано новое современное отделение с комфортными условиями как и для медперсонала, так и для пациентов. В этот проект ArcelorMittal Кривий Ріг направит 8 миллионов гривен. Тісна співпраця ArcelorMittal Кривий Ріг із закладами охорони здоров'я із залученням місцевої влади дозволяє прискорювати зміни на краще в лікарнях. Таким чином пришвидшуються темпи оновлення як медичного обладнання, так і умов, в яких лікарі надають фахову допомогу криворіжцям. Це вкрай необхідний ремонт, який проводиться в цьому відділенні, тому що зараз наша друга міська лікарня одна із небагатьох, яка надає багатопрофільну медичну допомогу нековідним больним. Тут сама велика реанімація, тут саме велике навантаження на урологічний профіль, на хірургічний профіль, нейрохірургічний профіль. Тут знаходяться також відділення гемодіалізу. ArcelorMittal Кривий Ріг продовжує надавати підтримку закладам охорони здоров'я міста. Так, в 2020 році підприємство допомогло придбати спецобладнання та відремонтувати палати в опіковому відділенні тисячки. В онкологічному диспансері встановили апарат УЗД та сучасне медичне обладнання. Крім того, АМКР почав фінансувати проєкт будівництва сучасного онкоцентру в Кривому Розі. Це один з найбільших соціальних проєктів в Україні. Олександр Фефілатів, Арчіл Сванідзе, Перший міський. Рятувальники з комунальниками провели навчання щодо дій у надзвичайній ситуації на автотранспортному підприємстві. За сценаріями, у тролейбусному депо номер 2 в одному із цехів виникла пожежа. До приїзду надзвичайників працівники мають мінімізувати розповсюдження вогню і, найголовніше, евакуювати людей з приміщення та вивезти техніку, аби та не загорілась. Подібні навчання проводяться, аби відпрацьовувати певний алгоритм дій у разі виникнення реальної пожежі. Як проходили навчання, бачила Карина Гутяр. Служба порятунку, 26-та частина, Пазенко, слухаю. По красочному відділенні пожар. Да. За легендою, загоряння відбулося у лакофарбному цеху тролейбусного депо номер 2. Одразу після повідомлення про надзвичайну ситуацію на підприємстві мобілізується добровільна пожежна дружина. До приїзду ДСНСників евакуюють персонал, а за допомогою вогнегасників мінімізують розповсюдження вогню. Після вивозять техніку, а головний енергетик підприємства знеструмлює об'єкт. Такими мають бути перші дії працівників персоналу у виникненні реальної пожежі. Частіше за все, основними причинами загоряння на автотранспортних підприємствах є перевантаження електромережі, коротке замикання та несправність технологічного обладнання. Самі ж комунальники завдяки таким навчанням відпрацьовують механізм дії, такий необхідний у разі реальної пожежі. Відбулося тренування ДНС разом з працівниками підрозділу депо 2. З ліквідації надзвичайної ситуації, яка виникла на транспорті, вчасно це пожежа. Наше підприємство і працівники готові до ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації. Перед рятувальниками стоїть також непроста задача. Вони мають швидко та оперативно прибути на місце виклику і ліквідувати пожежу. Автотранспортні підприємства є небезпечними об'єктами для виникнення загоряння через те, що на їх території зберігається велика кількість горючих матеріалів. Тож, зважаючи на серйозні ситуації, за легендою, на цю пожежу приїхали одразу дві рятувальні машини – 26-ї та 14-ї частин. Тема заняття сьогодні – це гасіння пожежі на транспорті. Мета навчання – це навчити працівників комунального підприємства щодо першоначальних дій при виникненні пожежі. Адже саме перші дії працівників підприємства – це є запорука успіху щодо припинення розповсюдження горіння, також в подальшому своєчасна локалізація та ліквідація пожежі. Подібні навчання надзвичайники проводять раз на 3 місяці. Легенди завжди різні, аби бути готовими до будь-яких несподіванок у реальному житті. Карина Гутяр, Олег Нікітін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Замість занедбаної – оновлена зупинка із мотивами логотипа міста. Зупинка громадського транспорту «Державний цирк», що на соцмісті навпроти 95-ї гімназії, вже невдовзі отримує якісно новий вигляд. Все завдяки хисту та вправним вмінням студентів худграфу педагогічного університету. Майбутні педагоги планують вже за декілька днів створити на її поверхні яскравий малюнок, виконаний у досить незвичній формі. Що вже скоро побачать містяни, знає Олександр Фафілатєв. Анастасія – одна зі студенток, які в прямому сенсі докладають руку до якісного перетворення транспортної зупинки «Державний цирк» на краще. Ще донедавна вона була розмальована вуличними вандалами. А тепер на ній мають з'явитись кольорові узори, які нагадуватимуть логотип Кривого Рогу. Каже, для неї це досить цікавий досвід – зробити своє місто більш комфортним. Тут треба вміти працювати з масштабом. Дуже складно, тому що на картинці видно одне, а потрібно учитувати те, як це буде бачити зритель з остановки. Тому тут треба учитывать то, как будет видно снизу, сверху, как люди будут становиться, и именно масштабы здесь нужно просто уже набить, чтобы набитая рука была. Мы стараемся как можно лучше воплотить то, что нам предложили, поэтому мы попытаемся за два с половиной дня успеть. Художнє оновлення зупинки присвятили до Дня довкілля. Фарбу емаль надав місцевий Криворізький суриковий завод. Студент – це той, хто завтра він стане майбутнім нашої країни. Тому йому потрібно відчути те, що ти можеш або замалювати якимись знаками. Для мене то не стріт-арт, для мене то більше вандалізм. Або ти можеш нести якусь ізюмінку в своє місто, зробити його красивішим. Будь ласка, стріт-артовці, робіть це красиво. На території металургійного району це вже далеко не перший новий зупиничний комплекс, який зіпсували невідомі вандали. Тож подібними ініціативами хочуть, аби люди більше дбали про вулиці рідного міста. Відновили покриття, менше неділі постояло, нам знову розмалювали, розписали, скажімо так, незвичними, незрозумілими надписами. Незрозумілими для населення графіті, які точно не додають ніякої естетики. Краще цю енергію, ці сили віддати на те, щоб місто стало більш чистим, більш красивим. В металургійній райраді сподіваються, що такий приклад благоустрою, розмальованих вандалами зупиничних комплексів, візьмуть собі на озброєння також і інші райони. Олександр Фафілатєв, Арчіл Сванідзе, Перший міський. Вилетів на тротуар та врізався у стовп. Дорожньо-транспортна пригода сталася вдень в Саксаганському районі. Автомобіль ВАЗ з'їхав зі сторони площі Володимира Великого у напрямку 95-го кварталу. На проїзній частині вулиці Волгоградська водій Лади не впорався з управлінням автомобілем, вивернув кермо в правий бік, виїхав на тротуар і як результат врізався у електроопору. В аварії обійшлося без травм, як для керманича, так і для перехожих. На місці ДТП в усіх обставинах розбиралися патрульні поліцейські. Літературна вітальня з Григорієм Туренком. У стінах міської центральної бібліотеки для дорослих презентували нову книгу криворізького письменника Григорія Туренка під назвою «Вибране». На зустрічі зібрались працівники бібліотеки, найкращі друзі автора, а також представники міських бібліотек для дорослих, яким автор подарував по одному примірнику нової книги. 70-річний письменник 15 років пропрацював за фахом гірничим інженером, а згодом після закінчення Московського літературного вишу почав займатися журналістикою. Наразі він член спілки журналістів України, автор 10 поем, більше 300 віршів, поетичних циклів, сонетів, п'єс і сімох збірок. До нової презентованої книги увійшли найкращі вірші, написані за останні 40 років, які автор зібрав у 5 циклах «Раннє», «80-ті», «90-ті», «Нове тисячоліття» та «Поеми». Здесь я собрал свои лучшие стихотворения и поэмы. Поэтому вот жанры они самые разнообразные, философские, лирические. Ну, все, что я посчитал нужным, вот я включил в эту книгу. Она довольно-таки большая, 400 страниц. Здесь есть стихи о родном городе, есть стихи о любви, есть философская, гражданская лирика.
Під час літературної вітальні Григорій розповів про своє життя, творчий шлях, прочитав вірші з кожного циклу збірки, після чого передав 10 примірників бібліотекам для дорослих. Загалом збірка видалась у 150 екземплярах. В планах письменника подарувати примірники не тільки міським бібліотекам для дорослих, а ще й шкільним. Саме Григорій Туренко, він починав з нашої бібліотеки і дуже багато тут виступав. І взагалі немає бібліотеки в місті, в яких би не було його творів. Тому ми дуже радіємо, коли виходить нова книга. Це привід організувати якісь презентації, знову зустрічі з читачами. І ті читачі отримують таку якісну літературу. На цьому все. В студії працював Владислав Новіков. До нової зустрічі.